Я думаю, що якщо так скромно сказати, якийсь пиріг буде ділитись на рівні Федерації футболу України, то я зумію цей пиріг розділити мінімум правильно, а максимум ясно, що я буду думати, як зробити так, щоб кусок пирога попало в Тернопільську область. Водночас Володимир Мариновський залишається на посаді голови Федерації футболу в області. Конференція буде лютий-березень наступного року, але я думаю, що я зумію, якщо мене мої колеги оберуть, я зумію суміщати ті посади.